спостерігаємо, що тут зібрався весь Beaumont, спостерігаю тут всю еліту на Бірнянській публіці. І всім вам, мабуть, цікаво, що ж тут таке відбувається. Невже хтось насправді приділив достойну увагу і повагу книзі? А також бібліотеці. Ти уявляєш? Тепер всі знатимуть, що бібліотека – то щось таке дуже креативне і сучасне. Що бібліотека – це локація мислячої і читаючої людини, а отже переможної. Бібліотека – це свобода. Свобода читати, свобода спілкуватися. Якщо ви не цінуєте бібліотеку, значить ви не цінуєте інформацію, культуру та мудрість. Як незгасимий смолоскіп освітлює шлях людині і книга. І завжди цей смолоскіп був в руках бережливих, надійних бібліотекарів, які присвятили бібліотечній справі усе своє життя. Це люди, котрі, переступивши поріг бібліотеки, залишились тут назавжди. Це люди, для котрих бібліотечна справа стала справжнім покликанням. І коротенько про нашу бібліотеку. Тут атмосфера дуже панська, бо має вічно 100 ідей. Бібліотека Надбірнянська і для юнацтва, і для дітей. Тут бігає поміж книжками Маріна Іванівна свій крос, тут Люба Усин з діточками, тут Юля Вікторівна бос. Оксана Володимирівна чесно всім книжку видає святу, Тим'янчук Галя вчить порядку, Оксана робить чистоту. Христина Дмитрівна їх хакер, бібліотечний їх IT, бібліотека мудрий маркер, бо тут дівчата золоті. Прошу, пані Атаманюк, продовжити мою думку. Раз. Маленьке сонце на смереці, а в лісі іскра красна. Сьогодні у бібліотеці княжна. Тут позбиралися розумні, всі надвірнянські читаки. Бо надвірнянські дуже умні, на всі роки, на всі віки. Тут Соня, Вероніка, Христя, тут Ксеня, Юлі, голоси. Тут тої мудрості копиться, тут повно файної краси. А хто сьогодні переможе? А хто зна? Тут кожен з них у нас найкращий. Княжна. Журі Дремлюга, Гавриленко, Лешко, Тесленко, Остапюк. І ще гроза авторитету Богдана Власта Ковалюк. Отож усім бажаю нині насолодитися сповна, бо нині у бібліотеці княжна. Отож, ми сьогодні щиро раді вітати вас всіх у цьому залі на конкурсі краси, талантів та інтелекту наших кращих творчих читачів Надвірнянської міської бібліотеки для дітей та юнацтва імені Ірини Яцури. На благодійному конкурсі бібліотечної краси «Княжна-княжна». Метою цього конкурсу є популяризація української сучасної бібліотечної справи, підвищення престижності, творчості праці бібліотек, розвиток всебічного інтересу до бібліотек, книги і читання літератури у всіх сферах суспільного життя. Офіційна підстава наказ управління культури і туризму Надвірнянської міської ради від 12 червня номер 31 про організацію роботи з проведення першого благодійного територіального конкурсу бібліотечної краси «Княжна-княжна». Серед кращих творчих часів бібліотеки Надвірнянської громади, яким затверджено положення про проведення конкурсу. Так, ще трошки для загального розуміння. Організатор конкурсу – управління культури і туризму Надвірнянської міської ради. Координатором виступила Надвірнянська центральна публічна міська бібліотека. Співкоординатори – це міська бібліотека для дітей та юнацтва імені Ірини Яцури. Фінансування конкурсу проводить Надвірнянська міська рада та управління культури і туризму Надвірнянської міської ради. Конкурс відбувається за всебічної підтримки голови Надвірнянської міської ради Зіновія Андрійовича, профільного заступника Ярослава Будняка та керівника управління культури і туризму Богдана Ковалюк. Про спонсорів. Отже, спонсори. Надвірнянська міська рада. Ваші оплески. Управління культури і туризму Надвірнянської міської ради. Українська косметична компанія «Лівеста». І ще коротенько хотів додати. Пані та панове, вдруге нагадую,
наші прикарпатські газдині спекли смачні пляцки. В форматі аукціону ви можете їх придбати, скуштувати і таким чином долучитись до цієї благословенної благодійної акції. А ми продовжимо знайомити вас з основними акцентами положення про конкурс. Головні номінації відповідно до першого положення. Фанатка своєї бібліотеки. Моя книга – мій інтелект. Це друга номінація. Третя номінація – моя книга і моя війна. Номінація під номером 4 – мій танець з книгою. І крайня номінація – моя книга, мій одяг. Також діти повинні написати твір на тему бібліотека майбутнього. Це, власне, домашнє завдання, яке вже перед конкурсом дали журі. Учасники отримують такі місця і титули. Перше місце – володарка титулу «Княжна-княжна». Друге місце – титул «Розумниця». І третє місце – бібліотечна краса. Система оцінювання від 1 до 5 розроблена оцінювальній таблиці. Підсумкові таблиці та протоколи оцінювання відбуватимуться прозоро та відкрито методом піднімання оцінок, які будуть видні як учасникам, так і глядачам. Компетентне журі оцінюватиме учасниць за такими критеріями: відповідність темі, змістовність образного наповнення, звуковий супровід і візуальна естетика. Переможці першого етапу отримують подяки, грамоти, дипломи, управління культури, солодощі, квіти та сертифікати на персональну фотосесію від кінофотостудії ЦМБК «Трембіта» на замку Краснодвір. Ну і, звісно, переможниця отримує нагоду позмагатися за головний приз від міського голови, а також за головний трофей конкурсу «Дрон для Збройних сил України». На нашому сайті присутня людина, яка є впертим і невпевним творчим організатором конкурсу – «Княжна-княжна». Це виконуючий обов'язки начальника управління культури і туризму Донецької міської ради Богдана Михайлівна Ковалюк. Запрошуємо до вітального слова. Шановні члени журі, шановні дорогі наші гості, шановні ведучі, шановні учасниці, шановні представники засобів масової інформації, від імені голови Надвірнянської міської ради Зіновія Андрійовича, від імені всієї Надвірнянської міської ради, від імені всього управління культури і туризму Надвірнянської міської ради, щиро вітаємо вас сьогодні на першому етапі конкурсу бібліотечної краси «Княжна-княжна». Щиро бажаю всім радості і набутків емоційних, гарних, серед такої гарної нашої краси. Журі бажаю об'єктивно оцінювати учасниць, не тягнути ніхто ні свою, ні нікого, бо в нас сьогодні таких нема улюбленців, чесно і справедливо судити. Всім учасникам бажаю успіху, бажаю, щоб переміг все-таки найсильніший, тому що основним нашим критерієм нашого конкурсу є все-таки встановлення справедливості. Хай переможе сильніший. У нас нема такого, щоб всім дати все всім однаково. Нема такого. Є дійсно найсильніший, він дійсно має перемогти. Всім іншим учасницям теж бажаю радості від успіху, бо і другий, третій, четвертий, п'яте місце – це теж успіх. І вже участь у цьому конкурсі – це теж успіх. Щиро бажаю всім сьогодні радості від конкурсу. І бажаю, щоб наш конкурс досягнув ширшого і ширшого масштабування, щоб ми мали можливість залучити читачів бібліотек до таких конкурсів. І щоб ми з цього конкурсу зрозуміли, що книга – це база мислячої читацької нації, а нація мисляча, а отже читаюча – це є сильна нація, на яку ніхто ніколи не зазіхне. Сьогодні будемо це бачити. Маємо розуміти, що сьогодні друга мета наша – це є благодійність. Продаємо спечені смаколики, як казав Богдан, для вас. Сьогодні кожен може кинути в скриньку благодійний свій внесок, який потім ми всі зберемо від усього конкурсу, прозвітуємо для громади, скільки і передамо на потреби ЗСУ. А також та учасниця, яка сьогодні переможе, вона буде мати цінний приз від голови Надвірнянської міської ради Зіновія Андрійовича, а також дрон, який вона зможе подарувати потім військовому чи бригаді. Але це буде в другому етапі.
Сьогодні щиро дякую за всебічне сприяння і підтримку голові Надвірнянської міської ради Зінові Андрійовичу, профільному заступнику голови міського голови Ярославу Гундяку, всім батькам, всім дідусям, бабусям, які сьогодні прийшли, бо це наші емоційні спонсори. А також дякуємо спонсору окремо, спонсору нашої косметичної компанії «Лівеста». «Лівеста» – це безмежне щастя і радість, відчуття цілого світу. Щиро дякую всім вам, які сьогодні прийшли до нас підтримати наш конкурс. Щастя, радості, удачі, успіху нашим учасницям і нашій державі. Слава Україні! Героям слава! Отже, будемо розпочинати. Зустрічайте, наша краса, наша гордість і радість, наші красуні та розумниці. Учасниця під номером 1 – Софія Ясинська. Ваші оплески. Учасниця під номером 2 – Христина Пана. Під ваші оплески запрошую учасницю під номером 3 – Вероніка Гуменюк. Запрошуємо учасницю під номером 4 – Ксенія Пан. І п'ята учасниця сьогоднішнього конкурсу – Юлія Пантів. За наше з вами життя сьогодні стоять хлопці на передовій лінії фронту. А скільки наших прекрасних молодих воїнів загинули за нас? Хлопців, які без зараз задоволені і радістю сиділи тут з нами, і захоплено розглядали наших конкурсантів, але не можуть дивитися вже лише з неба. Вшануємо пам'ять по них хвилою мовчання. Перша номінація нашої програми – фанатки своєї бібліотеки. На сцену запрошуємо учасницю під номер 1 Софію Ясінську з художньою визитівкою «Скандальне інтерв'ю». Шановні глядачі, сьогодні з вами я, журналістка Величко Софія, і сьогодні у нас в студії найскандальніша особистість цього року. Кажуть, що не один скандал не проходить повз неї. Вітайте в нашій студії Ясінську Софію. Доброго дня. Доброго дня. Софія, цього року ви у черговий раз потрапили у скандал. На цей раз він пов'язаний з бібліотекою. Що ви можете про це розповісти та як ви можете себе виправдати? Взагалі-то я ніяка не скандалістка, адже, ви розумієте, зі мною просто немає про що скандалу. У мене в житті все виходить завжди просто. Я просто народилася на двірні, просто вчуся в ліцеї «Престиж». Мені просто 13 років. Знаєте, немає нічого такого особливого, над чим можна було би поскандалити. Правда? А що ви скажете на те, що ви створили свій таємний клуб у бібліотеці проти українського видавництва? Мушу зауважити, що я ніякі підпільні клуби проти українського видавництва не робила. Адже, дивіться, мені навіть немає простого сенсу робити такі підпільні клуби. Адже, дивіться, я сама приходжу в бібліотеку і сама читаю книжки. Цікаво ж, напевно, для того і тому, що я поважаю українського видавництва. До того ж, в мене просто би не хватило часу. Адже крім бібліотеки, я також займався акторським мистецтвом, танцями, шахами та багато чим іншим. Так, справді? Тобто ви ніколи не брешете, так? Так. Тоді відповідайте на мої питання. Відповідайте так або ні. Ви любите свою маму? Так. Ви любите їсти? Так. Ви любите книжки? Так. Ви любите свого пса? Так. Та я по очах ваших бачу, що ви мені брешете. Можливо, у вас навіть пса їх має? У мене є песи. Два. Ви навчаєтесь в «Престижі»? Так. Ви намагалися підпалити бібліотеку? Так. О, ні. Але так, я вас зловила. Я мушу зауважити, аж я відповідала не думаючи. Але це було просто нелогічні питання. Ви щось не зізналися у всьому? Я нічого не зізнавала. Це два нелогічні запитання.
питання. Що ви перед цим сказали? Як я мала на це реагувати? Звісно, я на це буду відповідати так. Та ви все брешете. Ви сказали так, як є, на самому моділі. Насправді такого немає. У вас навіть немає доказів. Що мені тут пред'являють? Я на слово маю повірити? Та у мене є докази. Зверніть, будь ласка, увагу на екран. Люди це підтвердять. Я чула, що вона знала підпільні клуби. А ще я чула, що вона хоче підпалити бібліотеку. Звичайно, я теж це чула. Знайшла й мені аргумент. Вони всі мої конкурентки, вони всі мені заздрі. Стоп! Яка я тобі конкурент? А тобі взагалі не конкурент? Я твоя подруга, я не конкурент. Ви хто така? Ти мій конкурент. Я її подруга, знала мені заздрі. Я на мені заздрі. Саме вона, ви бачите, вона була на тому відео, ви бачили? Та я знаю... Вона мені завжди зняла це відео, щоб не вигнала цього конкурсу. Та я знаю про неї більше, ніж вона сама про себе. Вона ти нічого про мене не знаєш. Знаю. Вона не знаєш. Вона створює підпільні клуби. Вона хоче підпалити бібліотеку. І взагалі, вона дає всім хабарі, кого тільки бачить тут. Кого ви тут слухаєте? Просто гляньте, вона якась невіжена. Що, не видно? Вона взяла, вибігла з зали, щось кричить, говорить, я вам кажу, вона мені заздрить. Вона спеціально прийшла сюди, щоб зараз ви всі повірили в те, що я даю хабарі, я роблю якісь підпільні клуби. Ви з нею в змові? Ви теж стояли в цьому клубі? Ні, я не пішла в цей клуб. Я не створювала. Вона створювала клуби, кому їй вірити? Я ніякі клуби не створювала. Вона брешує, що вона пса має. Я маю пса. Ви не маєте пса, що ви мені брешете? Ви не маєте пса. Я маю пса. Більше їй вірю, чим вам. Кому ви вірите? Їй? Ви прийшли до мене на інтерв'ю і зараз будете мене звинувачити в цьому всьому? Так, бо у вас вже було дуже багато скандалів. Вона постійно бреше. Зараз вона сказала тільки одну правду. Вона зараз сказала тільки одну правду, що вона хоче спалити бібліотеку. Хто підтвердить? Ви підтвердите? А ви підтвердите? Ні. Ну от я, бачите, ніхто не підтвердить цей факт. Ніхто. Та всі просто бояться вас. Або ви їм всім дали хабарі? Ці всі вас боять, що ви стали на сцену і кричите на всіх підряд. Та я знаю, що ви даєте хабарі всім підряд, тільки у кого бачите. Я вам хабар давала? Так. Коли? Весь час ви мені даєте хабарі, щоб я нікому не признавалась про ці клуби, що ви хочете спалити бібліотеку. І що, у вас є докази? У вас є мій хабар? Даний момент немає. То про що з вами говорити? Та про те, що ви брешете постійно. Ви їй вірите? Ні, я їй не вірю. Та з ким я говорю? Подивіться на мене. Я прийшла сюди, прийшла брати у вас інтерв'ю. Я вам повторюю ще раз, я не можу робити скандали. Адже дивіться, мені немає нічого скандального. Нічого. Я вважаю, що потрібно викликати поліцію. Я теж вважаю, бо ви даєте хабарі всім. Ви даєте хабарі суддям за те, щоб вони давали вам перші місця. Ну я ж вам уже пояснювала, я просто дуже талановита. За це я й получаю свої перші місця. Ви хочете сказати, що ви так багато всього знаєте і вмієте? Так. Та не можете все бути в одній людині. Може, я особлива. Сам Бог мене прислав. Та такого не може бути, просто... Я ж до церкви хож, я знаю, мені люди таке кажуть. Та ви просто хабарі всім даєте. Та мені це священник казав. Так, я зразу вам повірила. Так? От ви розумієте, приходжу я на службу і священник мені каже, ви послана Богом. А я тут священник? Зараз нема, але скоро буде. Будемо вас відціляти, ось який демон цілився. Давайте викликати поліцію. Давайте, я зараз... Ту поліцію. Та я дзвоню в поліцію. Все. Ви що, хворі? Я вам повторю, що ніякої поліції не буде. Ніякої поліції не буде. Та ви що робите? Інтерв'ю там туди ніколи не буде. Ви нас приймаєте. Ви хабарі туди. Інтерв'ю туди не буде. Там достатньо грошей, щоб ви пішли звідси. Ми хотіли, щоб ви додивились це до кінця. Софія дуже гарна дівчинка. Так, це все була підстанова, але хабар справді. Так, але хабарі вона дає. Але вона все ж таки дуже талановита і розумничка. Ходимо до церкви. Отже, друга конкурсантка Христина Барна та її візитівка Шахова княгиня. Це я, Барна Христина. Я живу в місті Надвірна, мені 15 років, і я навчаюся в ліцеї «Престиж». Хочу зазначити, що цей кубик ми можемо порівняти з серцем. А серце розбити дуже легко. Тільки зібрати і спаяти уламки потім дуже складно.
Бо поки ми дивимося на ті самі життєві обставини крізь призму маслинкових, то нам буде цікаво жити, дивлятися і розуміти, що ми всі різні, але нас всіх об'єднує бібліотека. Тому що коли моє серце розвивається так само, як цей кубик, я приходжу сюди. Бо бібліотека – це не просто місце, бере книгу, сидати і читай. Це набагато більше. Це нові знайомства, цікаве проведення часу за іграми, книгами і навіть просто приємне місце для перегляду фільму. Раніше я взагалі бібліотеку не відвідувала, але коли в якийсь момент на вулиці пішов дощ і нам друзям прийшлося перерахуватися, я прийшла сюди. Тоді я зрозуміла, що бібліотека – це дуже круте місце. Я почала приходити сюди постійно. Я проводила тут більшу частину свого часу. І коли я енний раз прийшла, щоб подивитися цікавий фільм, я побачила на столі з настільними іграми кубик Рубіка. Я почала на нього дивлятися, роздивлятися, я зрозуміла, що мене це зацікавило. Я почала з цього розбиратися, колекціонувати куби, збирати їх більше, більше, швидше, швидше. Я навіть навчилася складати картини з кубів. Мене це зацікавило. Я зрозуміла, що бібліотека дає можливість ступати на крок вперед, у будь-якій сфері, щоб вам не сподобалось. І коли я знову ж таки прийшла в бібліотеку, я побачила на полиці з книгами, книги про шахи. Я почала розглядатися кожен, читати їхній опис. Я зрозуміла, що книги про шахи бувають не тільки науковими, а ще й художніми. От розумієте? Я поринула в байсний світ. Мені це настільки відкрилося, і це були нові відкриття. Багато змагань, перемог, програшів. Бо шахи – це не просто гра. Це все, наше, це все як в житті. От, наприклад, перший хід нам допомагають зробити його батьки. Вони роблять фактично за нас, надають нам життя. Другий хід ми робимо самостійно, але все ж з допомогою батьків. І третій хід ми робимо повністю самостійно. І якщо один невірний хід, він може привести повністю до програшу. Як в грі за дошкою, так і у житті. Тому нам потрібно вибирати правильні ходи. Тому що якщо ви будете вибирати правильні ходи, то ви зможете відкрити нові можливості. Я навіть для себе відкрила клуб «Шахрай інтелект». Це злостики, нові змагання, нові відкриття. Я почала багато заробляти медалі, кубків, грамот. Тому що я ступаю тільки на вірні шляхи. Можливо, здається, що я займаюся тільки шахами і складаю куби, але це не так. Я займаюся багато чим. У мене є багато грамот за досягнення навчання, за танці. Ну, але якщо взагалі говорити не про грамоти, то мене я багато чим займалася, займаюся. І я не планую на цьому зупинятися. Я буду робити кроки все більші і сильніші. А тим часом я на сцену запрошую учасниці Бідограм 3 Вероніку Гумелів. Всім привіт! Я Вероніка і мені 14. Навчаюся в Напрінянському ліцеї «Престиж», коли йшла на другий курс. І сьогодні я тут, щоб показати вам всю свою любов до книжок та читання. Фу, ладно, кому я брешу? Насправді я не люблю читати, але все ж таки є одна книга, яка мене дуже сильно зацікавила. Авторка цієї книги – Тагера Махні, а назва «Знищ мене». Перший раз цю книгу я замітила на поличках цієї прекрасної бібліотеки. Я навіть не думала, що мене зможе на так сильно зацікавити. Перш я сюди приходила просто посидіти, попити чай, ну і інколи почитати. Але з часом я почала вникати сюди всіх своїх друзів. Багато хто вважає, що бібліотека – це місце, в якому тільки що й робляться, сидять, читають і тут гробова тиша. Але це не так. В цій бібліотеці дуже великий різновид ігор, які ви можете пограти зі своїми знайомими та друзями. Як я могла забути розповідати вам про своє хобі? Як ви бачите, воно не є жіночним, так як ця боротьба. Займаюся ним я вже около 3 років. За своє життя я ніколи не кидала людей, так як я є вірним другом. Але цей спорт заставив мене перший раз кинути людину. І це сталося в цій бібліотеці. На жаль, мені вже час іти, але свою історію я вам докажу трошечки пізніше. І ми переходимо до учасниці під номером 4. А це у нас Ксенія Рибак з її художнім представленням японське аніме «Кікі». Доброго дня! Я Кікі і прилетіла до вас аж із Японії. Мені 13 років і я відьма. Уявіть собі, вже з 13-ти відьми є повнолітніми і повинні прожити цілий рік в чужому місті.
Я пролітала над вашим містом і не могла не зацікавитися, чому воно таке затишне і гарне. Скажіть, у вас є відьма? Не бачила таких. Правда? Ні. Немає вас. Тоді б я рада залишилася з вами в цьому місті на цілий рік. Я не вмію варити зілля, проте я в добрих детальних мітлий. І буду допомагати вам з різними справами. Ну, насправді, я зовсім ніяка не відьма. Мене звати Ксенія, мені 15 років. Народилася я в надвірні та навчаюся в ліцеї «Престиж» на 3-му курсі. І моє хобі є косплей. Косплей – це не просто про вдягання вдивного персонажа. Ти маєш навчитися думати, як він, рухатися, стати цим персонажем. Також я активна учасниця бібліотеки. Здається, ніби ці дві теми зовсім не пов'язані. Проте саме з цього залу зародилося моє хобі. Я вперше тут побачила мангу. Японський комікс. Не фрукт мангу, саме мангу. Він відрізнявся і стилем, і як і способом читання. Тому я вирішила читати його в інтернеті. Потім за допомогою манги я познайомилася з барбарським світом аніме. Для більшості людей аніме – це дитячі мультики. Проте за барбарським фасадом часто серйозний зміст. Такий, що змушує плакати. Навіть якомусь кумедному аніме може бути персонаж, чиє минуле буде дуже тяжким. Цим аніме мені подобається. Ось така я, відьма Кікі. Запрошуємо учасницю під номером 5. Юлію Пальчик із її визиткою «Монолог про себе». Ваші опити. Всім привіт. Я Юлія, мені 11 років і я живу в Серебрянці. До одного моменту я була звичайною дівчинкою, допоки в 6 років не прийшла в народний аматорський прикладно однорічний колектив «Шовкова косиця», де я є й дотепер. Тут я солістка, але це не основна моя ціль у житті. Я хочу стати психологом, допомагати людям, навіть не любуючи їх. Саме цього мене навчила мама. І я хочу слідувати її кроком, тому і прийшла цю бібліотеку, де читаю вже з 2 класу. Ну, а зараз мій час закінчиться, але ви побачите це все пізніше. Куди ж іти, коли я серцем тут? Вернися ж, прах земний! Знайди свій центр! Ромео, о навіщо ж ти, Ромео? Зміни своє ім'я, зречися, батько. Як ні, то присягни мені в коханні. І більше я не буду Капулет. Послухай, чи відповісти одразу? Лише твоє ім'я, мій ворог лютий. А ти – це ти, а зовсім не Монтекі. Що ж є Монтекі? Та ще так зовуть лице і плечі, груди, руки, ноги, або якусь частину тіла іншу. О, вибереш собі нове ім'я. Та що ж ім'я на звискочах троянда? Не зміниться мій аромат солодкий. Хоч як назви Ромео, він Ромео. Найвище досконалі все ж при ньому. Хоч би він був і зовсім без імен. О, скинь своє ім'я, Ромео, воно ж не є тобою, і взамін візьми мене усю. Ну, куме, нігде не тече. Давайте мені моє, та поки глуха північ, я собі піду. Куме, де ви їдете таку силу грошей? Мої у мене побудуть на схові. Давайте мені моє. Не знайдете свої слова. Та беріть по собі яку тисячу, бо зараз попадемось, а решту через год. Куме, яке через год? З мене печінка не витрасилась, поки це діло не скінчилось. Та щоб я заглядав вам у вічі, як цуци? Я знаю вас добре. Бачу, куди ви йдете. Але знаєте, погляньте сюди!
Бачите? Не розпалюйте ж мене, бо тут вам і амі. А ви думаєте, я без запасу? Тільки знаєте, ця сикарна що? Це я так, для дороги мав. Але раз ви так боїтесь, то здивайте світу, закривайте вікна і будемо ділитись. Знаєте, я хотів не краще, бо у вас ніколи грошей не було. Але раз ви так боїтесь, то найбуде. Не переживайте, я знаю, де десь свою сховати. Аби було що? То вам 5000? 10! 10, говорю вам, не розпалюйте ж мене! Та не кричіть, бо беріть 10! Ось де вам одна, ось де друга і ось третя! Стривайте, куме! Що? Та це не гроші! Це чистенька бумага! Як? Чиста бумага! От так машину підвела єврейська голова! Вже не трохвачка спереду та ззаду наклеєні гроші, а то все інше чиста бумага! Обманули! Ограбили! Отже, отже, мої! Бумага! Садися! Чого ти пропала? Куди? Куди ви? Що тут таке коїться? Боже мій милостивий! Чого він так голосує? Куди він побіг? Сором признатися! Гляньте! Ось це добро! 5000! Як? Так! Обманув єврей! Дав чи цих бумажок замість грошей! А може той не єврей був? А може й нечиста сила отруманила нас так? Що ми не замітили, як це чиста бумага, а не гроші! О, Господи, Господи! Бач, яке нещастя діялось! Чула моя душа, що з ним щось недобре коїться! Та й сам до пам'яті ніяк не прийду, всередині все колотиться! Поможіть! Чуєте? Хтось кричить! В мене ноги й руки тремтять, ходім же! Та поможіть! Що з ним? Що з ним? Що з ним трапилось? Ну це я вам кажу, репремант! Качайте! О, отако! Ну, репремант! Що з ним сталося? Що це за болість така? Та яка там болість? Стривайте, я все вам розкажу! А ви тріть груди, добре тріть! Отак, так! Ви мене слухайте, стоп! Тріть! Опит вилікує тіло. Серце наче ворушиться. Перелякав же ти мене, Никодимович. Ледь не вмер зі страху. Було б йому не жить на цім світі, коли б не мій опит. Кажіть, що трапилось? Стривайте все коло одного центра. Ножа дайте мені. Даю. Івановна, води лийте йому з ложки. Герасимов любить. Ковтну! Їй Богу ковтну! Не журіться, щастя маєте, що я ліг в клуні спать. Ліг я, знаєте, в клуні спать. Та й так мене один предмет зайняв, що я й заснув згадкою про нього. Коли оцело мені сниться, що Роман позабирав копили кам'яні, пам'ятаєте, я вам розказував, що на Буковинці? Та-та. Позабирав ті копили та й повісив надо мною їх. І коли оцело мені сниться, а що я мені щось по носі так? Чик-чик. Я рукою лапнув вгору, а то нога налагойнулась, вирвалась. Та як захарчить! Я схопився на ноги, як несамовитий, але швидко отягнувся. Бігом запалив сірника, дивлюсь вгору, а на перекладині Никодимович висить. Що ж такое? Чого ж він туди поліз? Але нічого страшного. Опит великий тіло. Я бігом хапнув перочинного ножа, перерізав пояса, і Никодимович впав на землю. Гляньте, дише! Підводьте його, підводьте! Старий! Ой! Де я? Нагору! Пийте воду! Пийте! Буде здоров'я! Скільки видали вас? 5000! Ой! Ой! Та годі вам, Никодимович, за грошима вбиватися! Чекайте! Прийде пора! Ми з вами поїдемо на Буковеньку! Там є гроші, там сила грошей. Ми там заробимо, мені саме проведення говорить. З
Скала, копила так, копилися, а посередині кам'яна фігура. Не я буду. Обманули, ограбили, пропала з мені земля купина. На що ви мене дві дрявки зняли? Краще смерть, ніж така потеря. Ось я повернулася, щоб доказати вам всю свою історію. Як я вже казала, за своє життя я ніколи не кидала людей, але цей спорт заставив мене перший раз кинути людину. Зараз я хочу вам показати один з видів кидка в дзюдо. Цей кидок називається через бедро. Спершу я вам це покажу в повільному темпі і розкажу крок за кроком, як це правильно робити. Другий раз я вам це покажу, як це робиться професійно на змаганнях. Щоб зробити цей кидок, правою рукою я маю взяти Софію ззаді за пояс. Вона в цей момент стоїть в фронтальній стійці, це ноги на рівні плеч. Лівою рукою я беру її за рукав. У мене в той момент є права сторона стійка, це коли права нога спереду, ліва ззаду. Щоб зробити цей кидок, потрібно зробити крок в сторону, а праву ногою заступити за праву Софію. І перевернути. Якщо ви думаєте, що це просто падіння, це не так. Має бути удар лівою рукою об татамі, а тулуб на пів боку. Зараз я вам це покажу, як це робиться на змаганнях і професійно. Вам може знати, що це боляче і страшно, але Софія зараз каже, як це насправді. Насправді це не страшно і не боляче. Лише в загальному вас переповняє адреналін, коли вас кидають. Дякую за увагу! Це Дар'я Піскодуб. Машина. Це книга про мене. Про Олександру Кураці, про дівчинку, яку ледь не зґвалтували, а на наступний день об'явили героєю. Проклятою в своєму селищі. Мене мали вбити. Через мене почалася війна. А потім я дізналася, що всю мою сім'ю зрадили. Я помщуся всім і кожному, хто посмів причинити мені потім біль. Ви всі будете горіти. Я Етан Накара, жрець машини, нашого Бога. Вся моя сім'я з покоління в покоління служила йому. І це моя доля. Я був закоханий у Олександра ще з самого дитинства. Але її визнали гемою, проклятою, і я відвернувся від своїх почуттів. Надто пізно я зрозумів, що Бог може прохати не гірше за людей. Давно не бачилася жерче. Як шкода, що я не можу зіткати твій серцевин. Я знаю, що все трапилося через мене, що ми засудили тебе. Мені цікаво показати, які сміховини у тебе види. Думаєш, що можеш повернути мене під контроль? Ніби я слипа служка? Я була нею. Більше не буду. Алекс, я знаю, що це моя вина. Етане, байдуже, що було тоді. Тепер я Гемма. Машина не мала права робити вибір за тебе. О, а ти мав право знати, що вона таке, і не ділитися з нами? Машина розділила вас. Тепер я це розумію. Ти бачиш світ її очима. Знаєш те, що показала вона. Ти думаєш, якщо твоя машина наштовхнула мене на цей шлях, то зможе й повернути? Жерче, я вивернула світ твоїх рабів назовні і посміялася. То невже ти думаєш, я обрала Гемму проти волі? Зрештою, машина була права. Я таки загроза катакнула. Мабуть, я мала подякувати, але ти той гад, що приклався до смерті моєї родини. Thank you.
доброго дня всім присутнім, всім глядачам, всім, хто сьогодні до нас завітав, батькам, дітям, друзям, всій групі підтримці, яка сьогодні прийшла підтримати цих прекрасних учасниць конкурсу, бібліотечного конкурсу «Княжна Княжна». Ми всіх раді вітати. Дякуємо, що від початку і до кінця в такому великому складі ви добули. І зараз, перед тим, як оголосити, звичайно, результати, а ми вже визначили, хто княжна, княжна сьогоднішнього дня, найперше хочемо подякувати і привітати міську бібліотеку для дітей та юнацтва імені Ірини Яцури, всіх бібліотекарів та Юлію Вікторівну Пилипчук, завідувачку, з тим, що вони сьогодні так гарно представили цей конкурс у своїй бібліотеці і набрали таких прекрасних дівчат. Також вітаємо всіх учасниць і хочу сказати, що вони сьогодні вже всі перемогли. Всі, тому що вони найперше брали участь у цьому конкурсі. Вони всі розумні, креативні, творчі. Вони показали себе по максимуму. Але знаєте, що найбільше дійсно мене вразило, мене особисто, як члена журі, як голову журі, що вони тут були одним цілим, і вони, попри те, що вони були конкурентами, вони одне одному допомагали. І я думаю, що вони, їх це треба виділити і окремо їм поаплодувати за це. А також я хочу ще надати слово своїм колегам, членам журі, і вони нададуть свої деякі рекомендації щодо сьогоднішнього проведення для наших учасниць. Звичайно, що у кожного були свої і переваги, і недоліки. Кожна була особлива, кожна себе показала з найкращої сторони, але так само у кожної були деякі недоліки. Тобто, когось не вистачає сценічної практики, комусь трішки треба відправити дикцію, в когось були креативні ідеї, але трошки слабше виконання, а в когось теж істотно навпаки. Але вони все одно всі молодці. Давайте їм подякуємо ще раз. І ми готові оголосити княжну-княжну і всі нагороди, які ви сьогодні отримаєте. Ви, напевно, чекаєте, правда? Дуже сильно? Так. Я запрошую до нагородження виконувачку обов'язків начальника управління культури і туризму Богдану Михайлу Ковалюк. З кількістю балів 121 подякою нагороджується Юлія Паньків. Та гучніше підтримайте! Балів 138. Подякою нагороджується Вероніка Гуменюк. З грамотою за третє місце нагороджується Ксенія Рибак. За друге місце нагороджується Софія Ясінська з кількістю балів 151. З кількістю балів, ви просто не повірите, 152. Диплом отримує Христина Барна, наша Христина Барна отримує сертифікат на фотосесію від кінофотостудії «Тримбіта» на руїнах замку «Краснодвір».